Mówią, że kandydaty do diakonatu, że тільки що проголошений тим, який за мить буде висвячений, дорогі мої співбрати-священники, діакони, семінаристи, сестри, улюблені в Христі брати і сестри, особливо кохана родина нашого брата Юрія. Нехай Господь нас всіх тут присутніх обдарує своїм миром. Ми почули в Євангелії, яке діакон Роберто так чудово нам передав співом, і зміст саме його основний, що якщо світ нас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Можна сказати, що не дуже такі оптимістичні слова на сам початок служіння нашого брата Юрія, але ці слова відображають реальність, правду, в якій ми живемо. За логікою Євангелія від Йоанна, світ – це не тільки є те, що ми бачимо, але варто теж подивитись, що ми бачимо, який цей світ є. Зараз, насамперед, ми в Україні бачимо війну і те, що ця війна принесла нам, коли Російська Федерація вторгнула на нашу землю, тобто смерть, страждання, біль, кривду. І бачимо, що, як наразі, не видно кінця цього всього. Бачимо також і світ, в якому ми живемо, який є дуже загублений через корупцію, обман, через пожадання влади, пожадання другої людини. І бачимо, скільки нечистоти і такої нечисті є зараз особливо посеред людей. Бачимо, що цей світ сьогодні є дуже загублений, хоча більшість людей себе вважає за християн в нас в Україні. Але практика показує, що тих християн не так вже й багато. Не всі моляться, не всі ходять до церков, не всі по-щирому, зі щирим серцем віддають честь Богові. І це реальність. Але, ідучи логікою євангеліста Йоанна, світ для нього – це передусім цей стан збунтованості, коли людина не хоче слухати Бога, коли вона йде за прикладом сатани, тому що він перший збунтувався, він перший проявив свій непослух щодо Господа Бога. І такий світ сьогодні Юрій не готовий тебе прийняти. Він не буде тобі клескати в долоні, казати, як добре, що ти є, що ти будеш нам проголошувати Слово Боже, будеш не тільки устами, а й своїм прикладом давати свідчення про Божу любов. Ні, цей світ сьогодні зовсім по-іншому живе, зовсім в іншому напрямку йде, ніж Бог тебе покликав. І це, власне, і є нелегке завдання. Це можна образно прирівняти до того, що відбувається зараз в Україні. Така духовна війна, коли наших воїнів беруть на війну, то їх спочатку десь там беруть, чи навіть часом ловлять на вулицях, потім вдягають форму, потім дають відповідну зброю, приготування, якщо на це час дозволяє. І тоді також і всі засоби захисту і зброю. Бог тебе вибрав до свого війська Божого, дав тобі форму, якою є сутана, дав тобі приготування, і ти це приготування пройшов в вищій духовній семінарії, дав тобі теж різний досвід, вагання, щоб ти напевно перевірив, чи це є твоє покликання, чи це напевно ця дорога, яку Бог для тебе вибрав. Але також і сьогодні Бог тобі на цій війні духовній дає відповідні знаряддя, дає тобі Слово Боже, яке приймеш після свячень, яке буде основним твоїм завданням, щоб проголошувати, але також і Бог особливо сьогодні тебе взиває до того, щоб давати свідчення, живе свідчення своїм життям про те все, що ти будеш проголошувати, що ти будеш проповідувати. І це, я думаю, що дуже велике завдання, якого сьогодні церква потребує, не тільки в Україні, а в цілому світі. Церква сьогодні потребує і дуже шукає правди, світла, доброї новини,
церкві сьогодні бракує доброї новини, бракує Слова Божого, бракує цієї правди, яка виходить з Євангелія, коли Ісус каже: «Я є дорога, правда і життя». І це сьогодні, Юрій, є твоє завдання, щоб бути наполегливим в проголошенні Слова Божого, щоб проголошувати його так, щоб воно не тільки твоє серце змінювало, але також і воно потрапляло до інших сердець, до людських сердець, які сьогодні спраглі цієї правди, яка звучить, єдиної правди, яка звучить на сторінках Святого Писання, а особливо Євангелії. І також церква сьогодні дає тобі всі можливі знаряддя, щоб ти був дійсно таким знаряддям миру. Миру, якого сьогодні бракує в наших серцях, в наших родинах, передусім в нашій країні, але також і в цілому світі. Цілий світ сьогодні є, можна сказати, занурений в таку якусь темряву, непокою і такого дійсно якогось хаосу, в якому бракує зрозуміння, хто, де і яка правда, і як сьогодні будувати наше суспільство на міцному фундаменті. Тому зараз, коли будемо молитися, взивати Святого Духа, заступництва святих через літанію, коли ти особливим способом будеш молитися тут, лежачи Христом перед вівтарем, перед спільнотою церкви, а передусім перед самим Богом, проси Бога про відвагу, щоб бути сьогодні добрим діаконом, в майбутньому добрим священником, бути сьогодні справжнім священником, треба бути відважним. І ця відвага, вона сьогодні дуже потрібна нам в церкві. Щоб бути добрим слугою Божим, треба мати велике серце, треба любити. Любити Бога, любити народ, людей, до яких тебе висуваєш, які сьогодні так само, як і всі, є зранені, загублені, які часом самі не розуміють себе і шукають цієї підтримки, особливо священника, особливо будуть шукати також і в тебе. І щоб сьогодні в цьому світі не загубитися, не зневіритися, не знеохотитися, не втомитися, нам потрібний постійний контакт з Богом. І це, Юрій, також сьогодні не стільки твій обов'язок, скільки дар бути постійно в живих відносинах, стосунках з Богом, щоб все, що будеш робити, все, що будеш казати, було таке не твоє, а Боже, щоб воно мало це передання від Бога, щоб ти був тільки тим негідним слугою, який виконує цю волю, яку Бог вклав в твоє серце. Нехай ці свячення, дорогий наш брате Юрію, будуть для тебе також допомогою в дорозі до спасіння. Амінь.